30 липня у Золочівському районі відбулося прощання з воїном Віктором Крісте, уродженцем міста Світловодськ Кіровоградської області. Віктор був служителем у Святогірському чоловічому монастирі положення ризи Діви Марії, що розташований на вершині Святої Гори на Золочівщині. З початком повномасштабного вторгнення в Україну Віктор став на захист батьківщини, служачи на посаді гранатометника гірськоштурмового відділення. Він виявив відвагу і рішучість, захищаючи мирне населення від агресора. На жаль, 15 жовтня 2022 року під час виконання бойового завдання у населеному пункті Нова Кам'янка Херсонської області Віктор Крісте загинув. Йому було лише 40 років. Світла пам'ять і шана герою України. Вічна слава Віктору Крісте, який віддав своє життя за свободу і незалежність нашої країни. І нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконні наші, святи злянься і сили немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.